Рікменов як один день і знову у організатора Prime Time Family, одного з найкращих діджеїв Закарпатської області, день народження. Діджей Старк люб'язно запросив нас на цей історичний івент, і ми просто не змогли не прийняти його запрошення. І що ж, друзі, багато говорити про це не стоїть, це варто побачити. Андрій Овак, Дмитро Осіпов, поїхали! Джем Старком, сталі друзі, старі колеги. Скажи, що би ти хотів своє побажати сьогоднішньому імениннику? Ну, в першу чергу, я так скажу, мабуть, ми з Старком не старі друзі. І, по-перше, і не другі, і не перші, і не старі, і не далекі знайомі. Тому, мабуть, в першу чергу, так як я пишу музику, тому я побажаю Старку. Він як хлопець, як діджей, дуже охоче старається і пробує писати, і починає, до речі. Тому, друзі, чекайте, Старк буде писати музику свою особисто. Я бажаю йому написати шалену кількість треків і взірвати цей світ, котрий крутиться навколо нас. І так, я не буду матюкати, друзі. Це народження Старка. Кращих закарпатських діджеїв, скажи, ти також святкував свій день народження в річному клубі? Так, звичайно, я святкував. В річному статусі. І, до речі, ти зміг зібрати стільки красивих, стільки молодих і талановитих, енергічних людей, як тут. Ну, не знаю, тяжко, важко досить порівняти це, адже у нас різна публіка, якби, може, і не стільки було, адже я перший раз робив. Старк вже не перший раз робить свою вечірку, святкує свій день народження саме в цьому клубі. Мені здається, дуже все круто. Можливо, у мене не так вийшло все, але, надіюсь, наступного разу це буде... О. Що би ти хотів побажати нашому іменнику? Ну що, звичайно, успіхів в його кар'єрі. Там, щоб він топ-100 діджеїв України, букінг по всій Україні, і не лише Європа, щоб графік був забитий на місяць вперед. Там гонорари вище 1000-2 гривень, звичайно. Ну, багато друзів, здоров'я від того, від самого собою. А пока он идет к этому торту, а потом будет возвращаться, загадывай желание, мы же по моей команде. Все вместе. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, dear. Happy birthday.
22-м днем народження. Так, а вже ж я задоволений. На цю вечірку зібралося дуже багато моїх друзів. Вечірка взагалі вдалася на славу. Все дуже супер. Взагалі, prime time the best. Prime time the best. This is Talk Birthday Party. Андрій Овак, Дмитро Осіпов. До зустрічі. Get no sleep, get no rest, and I need to relax, baby. Forget this stress, we think too much. Forget this stress, we went too hard and have no time. So let's go out, relax some more. Can you feel it? You can't escape it, feel so free. If you believe it, дійсно, п'ятниця 13-го не завадила нам чудово провести час. Це дійсно було історичне дійство. День народження діджея Старка, 22 роки. Андрій Олак, Дмитро Осіпов. До побачення.